Закарпатці ринули добровольцями до лав української армії. Здебільшого призовники – молоді хлопці, але є і винятки. 48-річний селянин Микола Митришин, батько 7 дітей, наполіг, щоб його взяли до війська. Каже, полишати рідних не хоче, але відчуття обов'язку перед батьківщиною понад усе. Бой прийняти, ми любі готові. Єдиного добровольця від Стужиці до війська проваджали всім селом. Що 48-річний багатодітний батько Микола зібрався воювати, спершу не вірили, а як переконалися, гуртом збирали гроші на бронежилет. Ще донедавна він порався в господарстві, виховував 7 дітей та працював на заправній станції. Та щойно почув про мобілізацію, серед перших попросився до армії. У мене є господарство і діти, ну факт теж, ну нема кого просто із сім'ї тут послати. Говорю, батько з 29-го року, син 9 клас тільки що закінчив, ну куди. Відмовляли ставати до лав Миколу навіть у військкоматі. Кілька разів шукали причин не призивати, але чоловік наполягав. За плечима в добровольця служба в радянській армії. 30 років тому він працював водієм у ракетних військах. Тепер вирішив скласти присягу вже в українському війську. Звичайся виконувати свої обов'язки, це ніколи не зрадити українську народу. У закарпатському батальйоні територіальної оборони Микола служить простим солдатом. Вже місяць вивчає вибухову справу. Його нова професія – сапер. Тут, на полігоні, Микола товаришує з Михайлом. Він теж багатодітний батько і теж доброволець. У 45-річного чоловіка аж 8 дітей та 3 онуків. Він удівець і найменших дітей вдома залишив на маму та вже дорослих старших. Треба ж батьківщину захищати комусь. Дітей, батьків. Родина сприйняла нормально. Мама мало сприятувалася, але все-таки теж дозволила. Щодня чоловіки телефонують додому, а вихідними їдуть до родин. Від полігону до Миколиного дому їхати понад годину. На нього там уже давно чекають. Молодець, молодець. А в хаті чоловіка обліпили діти. Молодші ще не зовсім розуміють, чому тато у військовій формі. А старші батькові рішення поважають, хоч і дуже за нього хвилюються. Переживаю за нього, щоб там на схід не пішло. Миколина дружина Роксолана соромиться камери і чоловіків вибір воліє не обговорювати. З усього видно, що вчинок коханого їй не до душі. Ну, жінку ми розмовляли на 50 на 50, ну, як не як 7 дітей, якщо я загину. Ну, так якщо. Ну. Війна війною, а чоловічу роботу вдома треба комусь робити. Єдиний 14-річний син з усім не впорається. О, вже колесо криво. Не треба буде ремонтувати мій званик. Ця косалка буквально вже піде з бою вечором або завтра ранком. Якщо дощ не буде падати, то ми підемо косити. Галина Сернівка, Олександр Гриців, програма «Вікна», СТБ.